Щодо продажу посад, про які сказав в одному із нещодавніх інтерв'ю, які, до речі, теж в «Новому времени» було опубліковано, присутній тут Алекс Лисиця, який начебто сказав, що за 50 тисяч доларів продавалась посада керівника одного із елеваторів. Сказав Алекс? Сказав. Збрехав? Збрехав. Відповідно, не було цього. Якщо не збрехав, прошу, будь ласка, прізвище, хто давав, прізвище, хто брав. Сича, от, радник Авакова, черговий, повів поруч з тобою. Я не радник Авакова. Раднику Авакова передасте. Обов'язково. І от, пане, ті питання, які були згадані, далі підприємство. Дуже довгий спіч, люди не запам'ятають. Державне підприємство, яке знаходиться практично на межі окупованої території, працює, знаходяться люди, які дуже хочуть на ньому поживитися. Укрспирт. Та сама історія. Це той Укрспирт, я нагадаю, який в складний реальної війни час в Україні 2014 року збільшив реальний випуск і реальну сплату податків в 4 рази. Це лише те, що можна було підняти. А я ж нагадаю, і ще раз просто поясню, випуск продукції де-факто не збільшився. Це просто той лівак почав обліковуватися, і тож далеко не весь. Я можу так само перерахувати підприємства, на які нових керівників фізичною силою озброєні люди в масках просто не пустив. Він правильно зробив, він відкликав свій позов відносно до редакції, але претензії залишаються до пана Швайки. Оскільки те, що він зазначив відносно до нашого однопартійця пана Семерака, увага, повна брехня, абсолютно. Я вам поясню чому. Оскільки пан Швайка зараз зазначає, що дійсно відносно нього не відкриті кримінальні справи, то я вам поясню трошки юридичну термінологію. Справа відкривається кримінальна за фактом. Ви мені не пояснюйте юридичну термінологію. Будь ласка, не перебивайте. Давайте ж ми повагу мати одне до одного. Я ж вас перебиваю. Я тобі уточнюю. Шановні телеглядачі, більше ніж 150 кримінальних справ відкрито саме в аграрній отрасі. Більше ті з них, коли пан Швайка був міністром. І тепер останнє. Пане Швайка, чому ж ви, коли ви прийшли на посаду, чому ви так красиво розказуєте, чому ви не припинили всі корупційні схеми і чому дозволили зараз правоохоронцям їх всі розслідувати і брати до уваги? Чому ви не припинили? А зараз ви дуже гарно розповідаєте. Ліквідація безграмотності. Боротьбою з корупцією. Нагадати, хто займається? Я вас дуже прошу, не ліквідовуйте мою вирішу.